В Краматорському гікбункері 10 грудня відбулась презентація результатів дослідження в рамках міжнародної акції «16 днів без насильства». Домашнє насильство є одним з найрозповсюдженіших злочинів сьогодення. В рамках 16 днів проти насильства наша благодійна організація з співпраці з громадською організацією Асоціації жінок ПАНІ та за підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту вирішили провести таке ґрунтовне дослідження для того, щоб все ж таки ми мали доказову базу, оскільки дуже часто ми сьогодні говоримо про необхідність працювати з насильством, про поширеність цього явища. За словами спікерів, 74% мешканців Краматорська впевнені, що насильство в родині розповсюджена в їх місті. Найбільше про нього вони дізнаються зі ЗМІ та соціальних мереж. А 55% з більше ніж тисячі респондентів стикалися з насильством, знають жертву чи агресора, або самі є чи були жертвами. Популярними були такі відповіді, коли людина і сама є жертвою, ну відповідно знає агресора і також знає жертву насильства. Да? Тобто ми можемо говорити про те, що ну, оце коло насильства, яке існує навколо людини, воно достатньо таке різностороннє, воно включає в себе не тільки саму жертву, воно включає агресора, дитину, ну і всіх світ. Агресивних дій. При цьому 44% опитаних вважають себе недостатньо поінформованими щодо законодавчих актів, які регулюють прояви насилля в родині. Окрім рекомендацій для правоохоронців та органів влади і ЗМІ, громадські активісти розповіли про документальну постанову під назвою «Внутрішня сила», засновану на реальних історіях про насилля в родині, а також курси з самооборони для жінок. Нашою ціллю є создание среды, где женщина чувствует себя безопасной, безопасной от насилия и агрессии. Мы привыкли, наверное, решать многие вещи сами. И была идея создания курсов самообороны для женщин. То есть это когда женщина не ждет какой-то помощи от других людей, а сама действует, то есть сама себе помогает. Також в заході взяли участь представники патрульної поліції. В форматі живої бібліотеки вони розповіли, яким чином ефективніше правоохоронці можуть взаємодіяти з громадою, яка знає власні права. Уровень сімейного насилля в статистиці, яка подається патрульної поліції, чітко не відображен, тому що є скриті факти сімейного насилля, з якими громадяни не усвідомлені. Вот. И они сами не подразумевают, что критерий его конфликта, да, так как он складывается, он подпадает под рамки семейного насилия, они за этим вызовом, с этим своим обращением не обращаются в патрульную полицию, когда мы можем действительно приехать и отреагировать. То есть идет уже, когда конфликт идет не только словесный, когда он доходит до рукоприкладства, и тогда уже люди обращаются в патрульную полицию. Підвищена увага до насилля в родинах є не просто світовим трендом, а передусім актуальною для більшості мешканців Краматорська проблемою. Однак вирішити її можна лише спільними зусиллями, до чого й закликають представники громадськості, поліції та місцевої влади.